свої 8 років Дмитро вперше взявся навчатись грі на бандурі і вже тоді зрозумів, вона змінить його життя. Сьогодні Дмитро Губ'як – заслужений артист України і представляє унікальну електробандуру. Це така унікальна бандура, електробандура, єдина в своєму роді, виготовлена на львівській фабриці музичних інструментів «Трембіта». Вже багато років Дмитро займається дослідженням проблем історії виконавства на бандурі. Є потреба такого інструменту для молодих музикантів, молодих бандуристів, для того, щоб грати із рок-гуртами, джазову музику, естрадну музику на великі сцени з апаратурою. Днями артист познайомив тернополян з новим інструментом, представивши його на своєму сольному концерті. Для Тернополя це взагалі бомба, можна сказати, бо ну і навіть для всієї України, бо такого інструменту наш український народний інструмент, і ось він вже в такому цікавому жанрі. На презентації електробандури побували і студенти Дмитра Губ'яка. Ми були надзвичайно подивовані, тому що це таке ноу-хау взагалі для всіх бандуристів. І нам дуже-дуже приємно, ми дуже-дуже щасливі, що це саме наш викладач. Ми дуже тішимося і гордимося ним.